що ж у синьому куті рингу Бухуті Таттішвілі, Грузія. Йому 20 років, представляє вагову категорію до 57 кілограм. Представляє місто Горі і команда Горі Boxing Team. Його кар'єра як професійного боксера розпочалася у 2018 році. З тих пір він провів 13 боїв, має 5 перемог, 3 з них нокаутом і 7 поранок. Тренується під керівництвом Лівана Кердікашвілі. Україна. І у 26 років представляє вагову категорію 57 кілограм 100 грам, представляє місто Київ. Його боксерська команда BBFL. Кар'єра професійного боксера стартувала у березні 2024 року. Він за цей час провів 2 бої, а потім переміг одного з них нокаутом. Тримується під керівництвом В'ячеслава Синченка.
Thank you.
Thank you.
цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута Михайло Дзясько!